Відеорезюме як ефективний інструмент пошуку роботи. Чи насправді це так і як це працює, або як навчитися презентувати фахові здібності? Трудові відносини. Чим громадянсько-правовий договір відрізняється від звичайного трудового договору? Трудовий контракт, або як правильно оформити працівника на півставки або за сумісництвом? Харківські підприємці навчаються у школі малого бізнесу. І про об'єднання двох страхових фондів в один. Що це дасть українцям та роботодавцям? Новий принцип надання соціальних послуг. Як гроші ходитимуть за людьми. Відеорезюме – ефективний спосіб самореклами для тих, хто знаходиться у пошуку роботи. Електронна презентація фахових здібностей та персоналіті кандидатів. У міському центрі зайнятості запровадили новий інноваційний інструмент активної підтримки безробітних. Чи кожному безробітному доступна така послуга? Як скористатися нею? Та що для цього потрібно? Хочу, щоб ви свій чергу текст хоча б услышали. Хоча б прочитали. Звісно. Сейчас, вот, конечно, вы не готовы. Но я хочу, чтобы вы хотя бы на камеру, в камеру вы себя увидели. Жінка, що прийшла до міського центру зайнятості для складання відеорезюме, просить не називати навіть її ім'я та не показувати її обличчя. Донедавна вона обіймала посаду начальника відділу. Тепер шукає нову роботу, а посаду не нижчу за попередню. Цель моего резюме – получение должности начальника отдела снабжения. 20 лет снабжения. Вы профессионал. Громче. Поставка строительных материалов, ведение переговоров с поставщиками, подготовка договоров на поставку, ведение бухгалтерского учета строительных материалов, контроль и качество своевременных поставок строительных материалов. Сніжана Руслякова – провідний фахівець з профорієнтації відділу активної підтримки безробітних. Створює атмосферу довіри та доброзичливості. В той же час у невимушеній бесіді виявляє сильні фахові сторони претендентки, аби жодна з них не залишилася поза увагою роботодавця. Так, все ми указали, смотрите. Я ще думаю, може бути, там, де ми з вами писали, є у нас там, що хочу, якщо що, обучаюсь дуже легко. Быстро обучаемый. Да, смотрите, мы можем, написано, если хотите, да? Можем добавить либо в личностные качества, да, вот где мы здесь указывали, за время работы зарекомендовала себя как исполнитель, надежный сотрудник, который нацелен на результат и выполняет поставленные задачи руководителя. И быстро обучаемый. Давайте где-то просмотрим ваше вот резюме. Именно, да? Давайте что-то еще добавим. Может быть, что хорошие аналитические и управленческие способности. Это же личные имею. Качества. Конечно, это обязательно относится. Имею. А ще Сніжана Руслякова – психолог та іміджмейкер. Не за фахом, правда, а тому, що переймається своєю роботою. Когда ви розказуєте о своїх професіональних уміннях, навиках, ваш голос должен звучать. 20 лет опыт работы. Ви должны расправить крылышки, потому что вы гордая птица, вы гордый орел. У вас 20 лет опыта работы. Вы должны говорить о своей самопрезентации. Для чего мы подготавливаем видеорезюме? Для того, чтобы сейчас проговорили, да, вы знаете это все прекрасно о себе. Вы должны правильно себя презентовать, чтобы потом прийти к работодателю, даже перед тем, как вы придете к работодателю, и он увидит ваше резюме, он должен твердо видеть, да, вашу уверенность в себе. Розкрити особистість кандидатів на посади та вселити в них упевненість у власних силах – це потребує часу та певних душевних зусиль співробітників міського центру зайнятості. Я націлена на результат. Имею способности к эффективному достижению цели в команде. Быстро адаптируюсь к изменениям. Имею широкий взгляд на бизнес-модель компании и готова выйти за рамки функционала. Если вас заинтересовало мое видеорезюме, обращайтесь по контактам. А контакти будуть у нас йти з вами в титрах. Насамперед, розповідає Сніжана Руслякова, складання відеорезюме – це не просто фактичне перерахування попередніх посад та місць роботи з трудової книжки. Головне, вважає вона, скласти професійний портрет людини, що шукає роботу, який зацікавить роботодавця.
всегда сложно заглянуть внутрь человека. Но прежде всего, чтобы качественно выполнять свою работу, нужно ее полюбить. И чтобы донести до человека, сделать качественное видеорезюме, нужно им проникнуться. Я живу каждой историей. Для меня это каждая живая история, в которой я потом смотрю, чем это все завершилось. Это успешное трудоустройство. То есть вот я проживаю просто это все с каждым человеком. Изначально мы индивидуально знакомимся с каждым человеком. Берем в руки трудовую книжку. Помимо того, что написано в трудовой книжке, должны понимать, чего человек желает, чего он хочет получить от работодателя, и что мы будем говорить в нашей презентации, в нашем видеорезюме. То есть заявляем о той должности, далее мы разворачиваем, что человек может дать работодателю. Его главное профессиональные умения, навыки, образование, дополнительные, возможно, какие-то образования, тренинги, курсы. Человек может самостоятельно дома развиваться. То есть об этом во всем мы говорим. И в завершении, конечно же, человек должен сказать, почему его должны выбрать. По сути, мы подводим итог. У меня есть опыт, у меня есть образование, дополнительное образование. Я не стою на месте, я развиваюсь. Возьмите меня, пожалуйста, да, на эту конкретную должность. Спочатку цього року у міському центрі зайнятості складено понад 400 відеороликів для працевлаштування безробітних, в тому числі і для банківських працівників, менеджерів різного рівня тощо. Відеорезюме дозволяє приймати на роботу максимально швидко, кажуть фахівці, закриваючи терміново потрібні вакансії. Адже враження після перегляду відеоролика достатньо для того, аби визначитися, чи відповідає даний претендент критеріям роботодавця. За статистикою, 30% резюме складено для пошуку роботи у сфері торгівлі, 15% – у банківському секторі, 10% – у сфері інформаційних технологій. Переважно відеорезюме цікавить людей старших за 35 років, а останнім часом цей сервіс зацікавив і молодь – студентів вишів та ПТУ. Відеорезюме, зазначають фахівці, має бути не довшим за 2 хвилини. Важливими, кажуть вони, є перші 20 секунд. Далі вся інформація має бути допоміжною. Адже найбільше запам'ятовується інформація, що була на початку та в кінці знайомства. Цей різновид резюме, на думку його розробників, дозволяє роботодавцю отримати первинне враження про претендента на роботу та прийняти рішення про призначення особистої співбесіди. Фахівці центру допомагають з обробкою відеорезюме та відправкою його роботодавцю, а також з розміщенням відеоролика через канали зв'язку в інтернеті, у соціальній мережі Facebook та за згодою на каналі YouTube. У міському центрі зайнятості для пошуку роботи можна скласти і звичайне резюме в електронному вигляді. Для цього фахівці відділу з активної підтримки безробітних проводять для них спеціальні семінари. Сегодня у нас семинар по составлению резюме. И семинар у нас на компьютерах свободного доступа. У нас разработанная нашими специалистами с областного центра занятости программа, которая называется «Конструктор резюме». С помощью этой программы соискатели, которые в поиске работы, могут составить ефективно, качественне резюме, которое поможет им в дальнейшем в трудоустройстве. Звичайно, скласти резюме може кожна людина, однак, як правило, при цьому виникає чимало питань. Уникнути їх допоможе комп'ютерний конструктор резюме, зауважують у міському центрі зайнятості. Фактично, це покрокова інструкція, аби резюме відображало усі фахові та особисті здобутки людини. Співробітники служби зайнятості акцентують особливу увагу на те, що усі послуги безкоштовні. Можна заповнити конструктор резюме і за своїм домашнім комп'ютером. Варто лише зайти на офіційний сайт обласного або міського центрів зайнятості. Щодо консультації з приводу складання відеорезюме, то щочетверга у рамках студії кар'єрного успіху відбувається його презентація. Можна приглянути приклади такого відеорезюме та отримати відповіді на усі питання, що цікавлять. Трудові відносини та легалізація заробітної плати – нюанси сучасного трудового законодавства. Що повинні знати підприємці? У фонді підтримки підприємництва відбулося чергове заняття школи малого бізнесу. Чи може громадянсько-правовий договір ввести в оману перевіряючих, що контролюють офіційне працевлаштування найманих робітників? Всі ринулися оформляти громадянсько-правові договори, щоб якоби человек работает по гражданско-правовому договору, и в случае проверки там, показать этот гражданско-правовой договор, ну и
не работает. Потому что, согласно, опять же, трудового законодательства, гражданско-правовой договор, он нигде не регистрируется. Это ваша договоренность между физическим лицом, скажем, и ЧП или юрлицом, а как выполнение какого-то объема работы. Гражданско-правовой договор не предполагает, что человек будет подчиняться вашему трудовому распорядку. По гражданско-правовому договору можно выполнить какой-то определенный вид работы, то есть там, изготовить деталь, отнести там ведро отсюда до сюда. Вот это вот гражданско-правовые отношения. А если человек у вас стоит за прилавком и продает товары, и стоит с 8 до 5, и у него висит на дверях распорядок дня, что магазин работает с 8 до 5, и перерыв сейчас до 2 там, или без перерыва и выходных, то все, такие гражданско-правовые договора будут признаваться трудовыми отношениями и со всеми вытекающими оттуда последствиями, как и штрафами, так и доначислениями в налоговом плане. Все доначисления по заработной плате, которые не были сделаны по всем выплатам по гражданско-правовому договору, будут доначислены при проверке налоговой инстанции. Які відмінності між трудовими відносинами та громадянсько-трудовими договорами, поширені помилки підприємців, які можуть вилитись їм у санкції та штрафи. Що потрібно знати? Большое заблуждение, что вот у нас многие там, вот я человеком заключил договор гражданского права, я ему вот предоставил рабочее место, он тут работает, мне приносит деньги, я ему там выплачиваю какое-то вознаграждение. Или даже пишут заработную плату в договорах, и такие случаи бывают. Вот ни в коем случае в гражданско-правовом договоре вообще не звучать должна заработная плата. А если там есть, что человек пользуется вашим имуществом, это трудовые отношения. Он пришел со своим компьютером, со своим этим и выполняет какую-то работу для вас. Вот тогда гражданско-правовой договор будет работать. Оформлення працівника на півставки або за сумісництвом. Чому не варто плутати ці поняття? Чим може це обернутися? Підводні камені сучасного законодавства. У чому тут різниця? Якщо людина приходить к вам і оформляється на півставки, наприклад, ну, у вас 3200 мінімалка, ви його оформили, ви налог будете платити з 3200. Ви йому на руки віддадите мінімалку. І в чому економія? Если человек работает по совместительству, он где-то работает на основном месте работы, а к вам приходит там на четверть ставки, на полставки, ну, подрабатывает. Вот здесь вот большая разница. Здесь вот у него налоги возникают только с той суммы, которую вы ему платите. Попросить у человека, чтобы при оформлении на работу он вам принес либо выписку с трудовой книжки, либо справку с того предприятия, где он оформленный на основном месте работы. Для того, чтобы спокойно, ну, вы могли его взять по совместительству к себе, и тогда, да, у вас тогда экономия реальная, и вы тогда можете платить налоги с той цифры, с которой вы выплачиваете человеку, не привязываясь к минималкам. Работодатель фактически получает большую головную боль, принимая человека и не имея возможности, ну хотя бы месяц посмотреть, что он из себя представляет. Каким образом в данной ситуации можно себя обезопасить? Больше веревок он может с вас вить, если он будет работать нелегально. Потому что сейчас все умные заходят в интернет, смотрят штраф какой на предприятии и начинают, ну это реальный случай жизни. Он приходит к предпринимателю и говорит, все, ты мне не подходишь, до свидания, мы с тобой прощаемся. Я говорю, хорошо, прощаемся, я иду в налоговую или в инспекцию по труду. И пишу заявление, что я вот работал на таком предприятии, вот у меня даже видео есть, телефоны сейчас пишут запросто, что вот мне зарплату заплатили в конверте 96 тысяч, либо будем договариваться. У таких ситуаціях експерт рекомендує оформляти працівника на роботу з випробувальним терміном. Він може тривати від 1 місяця до 3, в залежності від складності роботи. При испытательном сроке вы можете поставить минимальную заработную плату, но не ниже гарантированного законом минимума. Государство гарантирует не ниже прожиточного минимума. Існує ще один варіант на такий випадок, прописаний у трудовому законодавстві, зазначає Віталій Шевченко. Це трудові контракти або термінові договори. Это тоже определенный вид оформления трудовых отношений. Разница с тем, что вы заключаете его на определенный срок. Трудовой контракт. На месяц, на два, на полгода, на год, на сколько посчитаете нужным. Если у вас есть необходимость посмотреть человека какой-то длительный срок, ну, как он себя ведет, вам никто не запрещает официально оформить его по трудовому контракту и прописать это в срочный трудовой договор. Как вот оформляются сезонные работники? Их же никто там не берет на весь год. Оформляют на сезон.
оформление точно такое же, в интернете куча их примеров, там заполняется. Но при этом нужно учитывать определенный нюанс. По окончанию, если вот у вас закончились трудовые отношения, испытательный срок, да, и человек продолжает на работу выходить, он автоматически продлевается. Вот после окончания трудового договора, то есть контракта, вернее, срочного трудового договора, вы не должны его допустить к работе. Точно так же по испытательному сроку вы должны письменно, желательно, уведомить человека, что он вам не подходит, официально прекратить с ним трудовые отношения. Иначе, если он вышел на работу, это автоматически продлевает. То есть считается, что с ним заключен новый трудовой договор на неопределенный срок. Чи може підприємець взяти собі на роботу іншого підприємця? Чи дозволяє це українське законодавство? Взяти на роботу частного предпринимателя нельзя. Есть варианты, когда это, как можно это сделать правильно. То есть вы его не принимаете на работу, вы с ним заключаете договор на выполнение услуг. Вот два частных предпринимателя между собой могут договориться о чем угодно. Он у вас может торговать, реализовывать эту продукцию вашу, но у вас с ним нет трудовых отношений. У вас может это все быть прописано в договоре, что он должен там с 8 до 5 находиться на вашей точке, реализовывать вашу продукцию, и за это он получает не заработную плату, а договорную сумму. У вас есть четкая сумма в договоре прописана, сколько вы ему платите. Это договорные отношения. Это два субъекта хозяйствования, два независимых субъекта хозяйствования. Между собой подписали бумагу. Подписывается договор на оказание. Это может быть, как к примеру, такие отношения могут быть оформлены агентом, агентские договора, да? Человек может выступать вашим агентом, продавать вашу продукцию от вашего имени. Это могут быть договора поручительства. То есть вы поручаете от вашего имени, может, за ваш счет, либо он от своего имени за свой счет, но с вашего согласия. То есть это юридические нюансы. Но есть такие договора, агентские, поручительства, комиссии договора, разные темы, варианты есть. Договора комиссии, например, вообще очень интересные. Там даже для единого налога можно учитывать в базе налогообложения только комиссионное вознаграждение. То есть у нас по кодексу доходом субъекта хозяйства, да, единщика, является вся сумма денежных средств, полученная ими. То есть, по кодексу считается доходом. Все, что поступило на расчетный счет, это доход. Агентских там сложнее. Там сложнее в агентских договорах. То есть вы агенту выплачиваете вознаграждение, которое по договору. То есть через него деньги не проходят. Деньги заходят на ваш расчетный счет, а вы выплачиваете ему вознаграждение. То есть у него все равно доходом будет то, что ему поступило на расчетный счет. Через частного предпринимателя не проходит этот. А по договорам комиссии через него могут проходить вся сумма денег. То есть там нужно правильное оформление, скажем так, чтобы следить. И тогда у частного предпринимателя возникает налогооблагаемый доход только с разницы, то, что он заработал. То есть, и это все вполне легально, это все оформляется договорами. Два субъекта хозяйства, они могут договориться о чем угодно. И признать этот договор там фиктивным или это фактически невозможно. Підприємці-учасники програми «Школа малого бізнесу» зазначили, що отримали багато корисної для себе інформації щодо дотримання трудового законодавства. Дуже цікаво, як вести бізнес. В інтернеті була школа, зараз теж дуже багато цікавого є. На этом семинаре у нас был семинар по трудовому праву, там очень интересно рассказывали по поводу оформления работников, по поводу сейчас новых налоговых проверок, которые идут, инспекция по охране труда. То есть нам более конкретно разъяснили наши права, и мы больше узнали, как правильно себя вести. Очень полезно и очень много чего вынесло, потому что слушала действительно не отрываясь. Об'єднання двох фондів – Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності та Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. Які наслідки цього об'єднання для пересічних українців та роботодавців? Хто може розраховувати на безкоштовні санаторні путівки та у яких випадках? І чому слід вимагати від роботодавців офіційного працевлаштування? Як працюватиме новий принцип надання соціальних послуг –
Гроші ходять за людьми. З 1 січня 2018 року змінюється порядок направлення застрахованих осіб. Не буде плану кількості путівок для санаторно-курортного лікування. По-друге, фонд соціального страхування впроваджує новий принцип виконання цієї програми. У разі, якщо застрахована особа захворіла і знаходиться в лікарні, співробітник фонду відвідує її у стаціонарі для надання роз'яснень, яким чином можна отримати санаторно-курортне лікування. Тепер застрахована особа має право на вільний вибір будь-якого санаторію в межах України. Якщо застрахована особа надає згоду і вибирає цей санаторій, то в подальшому співробітник фонду виконує всі свої обов'язки та зобов'язання. Він збирає всі необхідні документи, справки і таке інше. А застрахованій особі залишається тільки видужати і поїхати в подальшому на реабілітаційне лікування в санаторно-курортний заклад. Об'єднання двох фондів відбулося ще влітку цього року, зазначає Олександр Буланний. Головна мета цього закону – наблизити сервісну послугу до ліжка хворої людини, позбавити її бюрократичної тяганини у збиранні необхідних документів, як це було раніше, аби потрапити до санаторію. Тепер, за словами очільника фонду, безкоштовне санаторне лікування після важкої хвороби може отримати будь-яка застрахована особа, яка сплачує внески. Відповідно до діючого законодавства, застрахована особа – це будь-яка особа, яка офіційно працевлаштована і яка сплачує або за неї сплачує податок у вигляді єдиного соціального внеску. Тобто тут треба звернути увагу роботодавцям, бізнесу, що переваги офіційного працевлаштування, вони досить високі. Треба чітко розуміти, що той, хто не сплачує податки у вигляді єдиного соціального внеску, на жаль, чи на користь для суспільства, він не отримує тих соціальних послуг, які гарантуються законом. Отже, ті, хто не працевлаштований офіційно, не тільки не можуть розраховувати на державні пенсії та своєчасний вихід на заслужений відпочинок, але й на отримання безкоштовного санаторного лікування у разі важкої хвороби. В той же час, початку цього року, путівки на реабілітацію до санаторіїв отримало 3300 осіб. Це найбільший показник в Україні. За останні 5 років, з 2011 по 2016 рік, кількість застрахованих осіб, які пройшли санаторно-курортне лікування, збільшилась з 1000 до 2000. На 2017 рік Харківським управлінням фонду соціального страхування замовлено біля 4,5 тисяч путівок. За 9 місяців 2017 року санаторно-курортну реабілітацію лікування отримали 3300 осіб, вже отримали. За результатами цієї роботи ми маємо досить позитивні результати. Близько 85% людей, які пройшли санаторно-курортну реабілітацію, вернулись до праці. А це, я вважаю, головний показник того, що людина видужала і має в повному обсязі виконувати чи працювати в подальшому на будь-якому виробництві. Кожна, будь-яка застрахована особа, якщо вона захворіла і їй потрібно пройти санаторно-курортне лікування чи реабілітацію, вона в будь-якому разі отримає це лікування, поїде до санаторно-курортного закладу і отримає всі свої послуги. Виникає питання, а звідки кошти? За рахунок чого ця соціальна послуга стала такою доступною? Олександр Буланий зазначає, справа не у коштах, а в організації цього процесу. Кошти були завжди, це внески, однак вони не працювали на людей. Чимало з працівників попросту не знали, що мають право на таку соціальну послугу. А у медичних закладах, мабуть, не дуже хотіли обтяжувати себе додатковою роботою. З метою доведення до суспільства, до лікарів лікарняних закладів, управління виконавчої дирекції фонду соціального страхування Харківської області, ми об'їхали майже всю область. Проведені координаційні ради, на яких приймали участь головні лікарі
центральних районних лікарень. Неодноразово були проведені дні головних лікарів тут, в Харкові, де збирались всі головні лікарі міста Харкова. Немає обмежень станом на сьогодні щодо кількості путівок. Тим більше, що путівка коштує 12 тисяч гривень станом на сьогодні. І не кожна, так скажемо, людина може отримати цю путівку. Тобто всі сторони соціального діалогу включені до цієї роботи і до цієї співпраці. Завдяки цій налагодженій роботі станом на сьогодні Харківське управління опрацьовує близько 18% всіх путівок по Україні, які надаються для отримання санаторно-курортного лікування застрахованим особам. Олександр Буланний відзначає такий парадокс. Незважаючи на необмежений доступ до соціальної інформації, далеко не усі зацікавлені особи обізнані, що існують або з'являються нові соціальні послуги, яких вони потребують. Уся інформація, акцентує він увагу споживачів послуг, розміщена на сайті Фонду соціального страхування. На сайті зазначено часи роботи, дні прийому, але ми запроваджуємо таку практику, що дні прийому не визначаються. Будь-який час, будь-яка особа, як вже було сказано, застрахована особа, може прийти до відділення зі своїм запитанням, отримати роз'яснення, що їй не зрозуміло і так далі. Існує гаряча лінія, на яку ми приймаємо звернення громадян щодо надання роз'яснень з будь-яких питань, а також у разі, якщо надходять скарги на будь-яку ситуацію.